Одним з головних складників державності є культура, і вона навіть в умовах війни живе і розвивається. Рік тому в Запоріжжі створили музей феноменальної сили. Його формат називають крафтовим, і це запорізьке ноу-хау. Бо більше таких локальних музеїв спорту в Україні немає ніде. Музей присвячений спортивним досягненням запорізьких спортсменів: Якова Пункіна, Володимира Ященка, Ольги Стражевої, Леоніда Жаботинського, Дениса Силантьєва та Альони Жупіної, завдяки яким на світовій мапі спорту засяяло і наше місто. Наш музей розповідає про феноменальні історії спортсменів, які мають відношення до Запоріжжя. Власне, ми маємо 7 таких героїв. Їх портрети зображені у нас в музеї в стилі поп-арт, намальовані професійним художником Олександром Корбаном. Музей створений за новітніми сучасними мультимедійними технологіями, то люди-відвідувачі, які тут знаходяться, можуть навіть без екскурсовода опановувати, знайомитися з інформаційним матеріалом, який є в нас на мультимедійних планшетах, на інтерактивних локаціях нашого музею. В музеї майже все оригінальне. Тут представлені особисті речі спортсменів, відеоматеріали з їхніх приватних архівів. З початку війни тут активно проводяться екскурсії для вимушених переселенців. З цього року ми також почали проводити екскурсії англійською мовою, бо дуже багато волонтерів, іноземців приїздило до міста Запоріжжя. І, власне, я започаткував таку традицію проводити англійською мовою для іноземних гостей наші екскурсії. Тому ми відкриті світу і розповідаємо історії спортивні всьому світу на доступних мовах. Днями в музеї феноменальної сили відкрилася нова експозиція, присвячена 101-й річниці від дня народження олімпійського чемпіона Якова Пункіна. Це спільна робота музейної команди та Запорізької обласної федерації греко-римської боротьби. Запорожжя – це колиска і козачества, і, відповідно, і єдиноборств. Сьогодні така, ну, скажімо, знаменательна дата була год назад, 100 років було в цьому році 101, але будь-яка дата, зв'язана з цим чоловіком, це знаменательне событие в житті Запорізької школи боротьби і запорізького спорту. Якорій Пункін – перший олімпійський чемпіон в історії запорізького спорту, первый олимпийский чемпион среди борцов Украины и один из первых олимпийских чемпионов по всем видам спорта. Музей феноменальной силы розташований в колишньому бомбосховищі за адресою проспект Маяковського, 7. Тому його відвідувачам не перешкоджатимуть повітряні тривоги.